Двоє загиблих та один травмований. На трасі М-14 сталась аварія. Тенісистка із Миколаєва Катерина Козлова подолала стадію першого раунду серії WTA у австралійському Лінці. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Двоє загиблих та один травмований. Близько 8 ранку на трасі М-14 Херсон-Миколаїв вчора поблизу села Шевченкове Вітовського району зіткнулися два автомобілі «Тойота» та «Лексус». В дорожньо-транспортній пригоді загинули двоє поліцейських. Вони знаходились в автомобілі «Тойота». 61-річного водія «Лексусу» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз чоловік знаходиться у реанімаційному відділенні. У нього взяли кров для проведення аналізу на наявність алкоголю. Його стан стабільно тяжкий. При дообстеженні хворого був діагностована політравма та злам тазових кісток. В зв'язку з нестабільним станом, больовим шоком та геморагічним шоком хворий був піднятий до реанімаційного відділення. Зараз хворий знаходиться на тимчасовій стабілізації кісток тазу за допомогою витяжіння та спиць. Але при стабілізації в остаточному стані він буде потребувати оперативне втручання з стабілізації внутрішньої, тобто складання кісток тазу до одного цілого. Робітники поліції вже були в нього. Ми роз'яснили, що під станом знеболювання хворий не може давати об'єктивних якоїсь інформації. Тобто ми маємо чекати до того, як ці медикаменти утилізуються. Станом на 11:20 на місці події працювали поліцейські та працівники Державного бюро розслідувань. Місце, де сталася аварія, відгородили сигнальною стрічкою. Аварії загинули заступник начальника, начальник кримінальної поліції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області полковник Сергій Сидоренко та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції у Миколаївській області підполковник Володимир Ілічко. Поліція подію не коментує. Наразі я не можу дати певної інформації. Триває досудове розслідування. Причини та можливих винуватців буде встановлено під час нього. На сайті Національної поліції йдеться, що за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило смерть кількох осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 2 години і 57 хвилин. Стільки часу знадобилося тенісистці із Миколаєва Катерині Козловій, аби подолати стадію першого раунду турніру серії WTA у австралійському Лінці з призовим фондом 250 тисяч доларів. Протистояння українки Катерини Козлової та росіянки Анни Блінкової розпочалося на користь першої. Вихованка миколаївського тенісу залишила за собою 3 стартові гейми. Після цього 66-й номер світового рейтингу Анна Блінкова виграла перше очко у сеті, яке виявилося і останнім, адже наступні 3 гейми знову виграла українська тенісистка. Початок другої партії також на користь 83-ї ракетки світу, яка одразу взяла подачу суперниці, а потім закріпила успіх перемогою на своїй подачі. За рахунку 3-2 Катерина Козлова на брейкпоінті Анни Блінкової невдало атакувала з бекхенду і програла свою подачу. Після 9-го, а потім після 11-го гейму українка виходила подавати на матч, заробила матчбол, але щоразу втрачала перевагу. Тайбрейк завершився з рахунком 7-1 на користь російської тенісистки. Вирішальна партія також розпочалася на користь Анни Блінкової, яка повела з рахунком 3-1. Після 9-го та 11-го геймів на матч подавала вже росіянка, проте дотиснути Катерину Козлову не зуміла. Переможницю гри визначали на тайбрейку. Цього разу успіху досягла українська спортсменка – 7-5. Підсумковий рахунок зустрічі суперниць, які до цього одна одній не протистояли – 6-1, 6-7, 7-6 – перемогла Катерина Козлова.
У другому раунді вихованка миколаївського тенісу зустрінеться з переможницею матчу між представницею Греції Марією Саккарі та швейцаркою Штефані Фьогеле. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного, доброго ранку. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.